Ще один напрямок співпраці України та країн ЄС – це відбудова нашої держави. На Сумщині у місті Тростянець почали приймати пацієнтів модульна поліклініка. Збудували її за програмою німецького уряду. Під час окупації міську лікарню кілька разів обстріляли. І поки в приміщенні триватимуть ремонтні роботи, мешканців оглядатимуть в тимчасовій поліклініці. Які умови там та чим вона укомплектована? Про все далі в матеріалі. Я тут перший раз, але мені дуже подобається. Пацієнти залюбки йдуть до нової поліклініки. Тут, кажуть, сам простір цілющий. Ну, тут якось уют чувствується, душі якийсь. Обстановочка така, що можна даже прийти подивитися і трошки болезнів тебе пропадуть. Від початку повномасштабного вторгнення цей район був повністю окупований росіянами. Тростянець заполонила важка ворожа техніка, що обстрілювала сусідні міста. Загарбники катували та вбивали людей, мародерили. Я сам з Боровни, понятно. У нас бандити стояли. Побля траси живу якраз. Все робили, те, що їм хотілося, те й робила. Первоначально були, правда, трошки лучше відносилися, потім почали по хатах лазити. Картошку з погрібів вибирають. Тростянецьку лікарню росіяни обстрілювали кілька разів, а в ній перебувало до півсотні пацієнтів. Потім нарахували майже 70 снарядів, що поцілили в медзаклад. Коли рашисти в останні дні вже, коли вони відходили, коли кінець був окупації, вони прямим пострілом з танка розстріляли лікарню. І там знаходились і породілі. І ті, хто не могли ходити. Це взагалі жах, що вони наробили, і це звірство стріляти по лікарні. Без вікон, з пробитими стінами та дахом лікарі почали приймати пацієнтів. Спочатку тіснилися в кількох вцілілих кабінетах, швидко ремонтували інші. Торік у грудні з'явилась ідея модульної поліклініки. І от це уявити за рік було фактично неможливо. За рік в умовах війни. Це урядові кошти, які були виділені урядом Німеччини через спеціальну програму. От сьогодні вони реалізовані, якісно реалізовані українськими будівельниками, разом там, з турецькими виробниками і так далі. Ця лікарня сьогодні повертається до життя. Ось до такого життя, до європейського, до справжнього, до якісного обслуговування людей. Хоті після окупації важко було, але зараз бачите, ось... Літо тут така струйка йшла за такий короткий термін. Пожалуйста, яка красива поліклініка. Добре. У кабінетах лікарів найсучасніше обладнання. Розряд наносимо електричний і дивимося, яка відповідь. Тобто згинаються пальчики, коли. Тобто ми ступінь провіряємо, де в нас порушення. Ну і це дуже класно, тому що зараз дуже багато різних травм, мінно-вибухові травми і різні. Тут навіть обичні це переломи любі. Для промивання лакун міндалін. Він як іде, який відсос, ми ним пользуємося. Це робоче місце офтальмолога, включає в себе авторефрактометр, проектор знаків і автоматичний цифровий фороптер. При облаштуванні медичного корпусу продумали захист від можливого ураження осколками, подбали і про альтернативні джерела енергії. Наш лікувальний заклад повністю енергонезалежний. Значить, в нас є своя вода скважина, в нас є своя котельня, яка працює на двох видах палива, на альтернативному і на газу. І працює в нас електроенергію, видає наші сонячні станції. У нас дві сонячні станції. І ви бачите, тепло – це за рахунок електроенергії, ми опалюємо це приміщення. І мешканці громади вже оцінили нову поліклініку. У Тресенці багатенько такого, що таких лікарів не було. Зараз у нас є свій кардіолог, є свій ендокринолог. Раніше я, наприклад, їздила до ендокринолога в Суми. Зараз все на місці. Нові прийшли, молоді, дуже такі, ну, ви знаєте, внимательні. Леонід – один із молодих лікарів медзакладу, переїхав з іншого району. Чув добрі відгуки про стан лікарні, про спеціалістів, про те, про відношення до лікарів. Тому, напевне, на момент вибору місця проходження інтернатури і подальшої роботи, то я навіть не сумнівався, що я прийду сюди. Тепер тут чекають на пацієнтів, які відкладали візит до лікаря. Вагітні приїжджають із інших громад до нас на облік. Ми приймаємо все безкоштовно, абсолютно все.
Триває відновлення інших відділень лікарні. І вже є плани на майбутнє – збудувати хосписне, реабілітаційне та водолікувальне відділення. Юлія Зайцева, Олександр Фетчун, Інтер. Подробиці. Марафон. Єдині новини.